Окрім гречки, для запіканки візьміть сир, солодкі яблука, родзинки, жирну сметану, яйця, лимонний сік, цукор звичайний та ванільний, рослинну вишкову суміш і мелену корицю. Ми беремо, Влад, два яблука. Так. Очищай їх від шкірки, потім натираєш на терки до кісточок. Потрібно замочити родзинки. І заливаємо їх водою 36-37 градусів. Якщо вода буде надто гаряча, родзинки розваряться і будуть лахмоттям в нашій запіканці. Яблука потрібно брати солодких сортів. Тоді наша запіканка отримає солодкий, ніжний, освіжаючий смак. Якщо ми візьмемо кислі яблука, нам потрібно буде додавати цукор. І вона буде приторна, не смачна. Для запіканки нам потрібно взяти коров'ячий вологий сир. Отже, зараз я покажу, як правильно вибрати сир. Нам потрібний сир вологий. От це ні, одразу. Чому? Тому що він сухий. Ти правий, Влад, цей сир нам не підходить, тому що його неможливо перетворити в однородну масу, і він погано з'єднається з гречкою. Але якщо ви раптом купили саме такий сир, тоді вам потрібно додати 30-50 мл сметани і блендером перебити. Тоді ми доб'ємося тої вологості, яка нам потрібна. Ось у нас є два кубика сира. Один круглий, другий квадратний. Дійсно. Як ти думаєш, який підійде? Я думаю, от этот подойде, да. Цей сир занадто вологий. Нам потрібно середньої вологості. Ігор, скажи, пожалуйста, а это как-то на упаковке написано влажність сира? Как ее понять? Коли ми троємо сир, він дуже м'який. Виділяється сиворотка. Это через упаковку можна зробити. Звичайно, він занадто вологий. Такий сир розчиниться в Греції і зовсім його не буде відчувати. І ми його там практично не побачимо. І запіканка буде водяніста. Оцей сир відломується однорідними кусочками. Він ідеально підійде для нашої запіканки. Отже, 100 грамів сиру потрібно перетерти в блендері. Надійко, я попрошу зробити тебе. Пожалуйста. Ось це. Влад, терка, яблука. Значить, я буду в блендері творог перетирати, а ти яблочко на терці. Ігорюк, а чому не можна і творог, і яблуки в блендері змельчити? Нам потрібно буде віджати зайву вологу. Якщо ми дамо яблука з соком, наша запіканка буде розвалюватись. А, поняла. Зверніть увагу, сир ми не перетираємо через сито, як зазвичай. А чому? Щоб була ніжна, пишна маса. Потім цей сир дуже добре з'єднується з усіма інгредієнтами. І запіканка буде пишною і смачною. Готово. Он как нежнейшая такая паста получился. Надійко, подай, будь ласка, марлю. Уже даю. Зараз ми віджимаємо сок з яблук. Все правильно. Пересипаємо яблучне пюре. Додаємо сир. Це перемішуємо. Надійко, будь ласка, відсіди родзинки і просушити їх потрібно. Частина родзинок піде в запіканку, а частина для прикрас. Що ще? Для цієї запіканки ще будемо використовувати сметанно-цукрову масу. Але приготуємо її чуть-чуть пізніше. А також нам потрібно дочекатися, щоб зварилася гречка. Ми це відставляємо в сторону. Ми приготуємо заправку з грибів та цибулі. Взагалі ви можете експериментувати і додавати навіть кусочки дрібненькі м'яса, будь-яких овочів. Але запам'ятайте, співвідношення сухої крупи до заправки 1:1. Якщо ми взяли крупи 200 грам, нам потрібно 200 грам заправки. А у нас же здесь каша на 3 блюда. Як нам тоді розрахувати? Одну склянку ми візьмемо для того, щоб попробувати. Цього нам вистачить. А, то есть половина каши ми будемо їсти, а остальное на запіканку? А з остальною ми зробимо запіканку і гречанки. Ми візьмемо 50 грам цибулі та 150 грам грибів. Влад, ти займися цибулею, потрібно її почистити і порізати кубиком по 0,5 см. Якщо шампіньйони великого розміру, ми розрізаємо їх на 8 частинок. Якщо дрібні, то на 4. Ти от коли учиш танцювати людей, у яких взагалі ноги в різні сторони, не туди зовсім стоять. Що найголовніше в танці?
Если ноги стоят в одну и ту же сторону, это не очень хорошо. Кучечки. Лучше, когда в разные. Все в разные. Но я считаю, что каждого человека можно научить танцевать. У меня для тебя маленький тест. Посмотри на Игоря. Какими танцами Игорь занимался? Народными. Точно? Все очень просто. Усы. А ничего, что это было в детстве? Ты, кстати, силен в этом стиле? Нет. Отлично. У меня же нет усов. Нарезал Влад лук, я грибы. Игорек, я помню, когда мы с Аллочкой готовили зажарку для печени по-строгановски, то мы обжаривали лук и грибы отдельно, чтобы они лучше поджарились и в то же время, чтобы лук не потемнел. Для гречаної каші нам не потрібно сильно зажарювати гриби і цибулю. Нам потрібно, щоб цибуля і гриби стали м'ягенькими. Гречана каша має свій ніжний, приємний аромат. І ми не хочемо, щоб гриби і зажарена занадто цибуля забила приємний смак каші. Отже, ми гриби будемо і цибульку обсмажувати до м'якості. Влад, провір, чи можемо опускати ми цибулю. Ти знаєш, що зробити? Ні. От ми ставимо ось так. Так. И бачишь, видно, что кипит. Да, есть. Если около лопаточки образовываются такие маленькие пузырьки, значит масло достаточно разогрелось для того, чтобы начинать обжарку. Закидаем цибулю. Обережно. Цибуля стала прозорою, закидаем грибы. Теперь обсмажуем до мягкости грибы и цибулю. Ну что же. Мы уже выяснили очень важный момент, можно сказать, пробел в жизни Влада Ямы, который может восполнить Игорь Мисевич. Я буду, как и вы, свидетелем. Игорь, ну у тебя уникальный шанс, ни у кого в мире такого нет, научить Влада наконец-то танцевать. Народные танцы. Но как я могу Влада научить? Он все знает, он просто притворяется, что он не знает народных танцев. Так давай проверим. Во-первых, Влад хочет посмотреть, как ты танцуешь. Ну... Какое-нибудь движение, пока грибы не сгорели. Останній раз я танцював на програмі «Все буде добре». Ми з тобою танцювали, да. Я ж теж танцювала народні танці. Ось так ми робили, а? Да. Ось. Ще я вмію, зочка, я забув. О, як воно? Вірьовочка! І так, значить, получается, ты только веревочку или еще какое-то движение? Зона, я вже все не помню, це було 15 років назад. Ти давай мене не позорь перед Владом Ямой. О, это голубец. Я думал, голубцы только там бывают. Так лучше моего, да? Меню такое. 8 веревочек, 2 голубца в одну сторону и 2 голубца в другую. Я готова. И... Раз, два, три, четыре. Ой, как красиво. Голубец, голубец, голубец. Ну, Влад. Спасибо тебе огромное. Я увидела, как это должно на самом деле. Ну, почти, почти, почти. Игорек, извини, пожалуйста, тебе нужно тренироваться. Гриби уже обсмажилися 10 хвилин. Повертаємося до гречаної каші. Кашу ми вимикаємо. І... Па-ба-бам! Точно розсипуха. Перевіряємо кашу, чи вона готова. Ми можемо взяти ось так. І просто легонько. Грама води немає. Гречка, як ми бачимо, збільшилась втричі. Зараз нам потрібно відібрати для запіканки і для гречаників по 300 грам каші. Давай. Але нам потрібно, щоб для запіканки вона скоріше остигла, то ми ставимо її в тарілку. Якщо вона буде гарячою, то запіканка буде розвалюватись. Боже, дійсно, яка кашенька вийшла, смотри. А зараз до гречки, яку ми будемо куштувати, ми додаємо зажарку. Ура! І вже можна буде кушати гречневу кашу? Ні. Спасибо. Легонько перемішуємо, розрихляємо кашу, і вона буде розсипчата з грибами. Щоб каша цілком розкрила свій смак, її потрібно завернути в стару ковдрю або в старий плед і дати їй настоятися, упаритись. Ще така каша називається пухковою. Отже, ми закриваємо. У мене спеціальний плед. Ось так, і загортаємо. Каша буде упарюватись 20-25 хвилин. Гречку для гречаників ми можемо відставити також в сторону. І зараз займаємося запіканкою. Наша гречка швидко охолола.
зараз нам потрібно змішати гречку з сиром і з яблучним пюре. Додаємо рослинно-вершкової суміші 50 грамів. І також добре перемішуємо. Зверніть увагу, рослинно-вершкова суміш кімнатної температури, щоб краще з'єдналася з усіма інгредієнтами нашої запіканки. Надійко, а ти поки що ввімкни духовку 200 градусів. Перемішав. Зараз це все потрібно перебити в блендері. А я зараз займуся сметанно-цукровою частиною. Візьміть яйця, сметану, ванільний цукор та корицю. Потрібно збити міксером до пухкої маси. Для того, щоб краще збільшилась маса, ми додамо ще 2-3 чайні ложки лимонного соку. В цій частині з сметаною лимон буде діяти як загущувач. Хочеш покатати лимон? Это такое развлечение, чтобы он лучше отдал свой сок. Просто давим, да? Угу. Мы вбиваем 2 яйца. Берем сметану. 3 столовых ложки таких, ось так. Теперь нам треба 1 столовая ложка цукру и 10 граммов ванильного цукру. Влад, розрізай, будем вичавлювати сік. Так. Ух ты! Вот это ты покатал. Сок сам так, выливается. Ложка, да? Ось так. Це все ми перемішали і додаємо ще 1 чайну ложечку кориці. Щоб не збити в масло. Отже, воно повинно бути пишне. Воздушне, але не такої густої консистенції, як взбитий білок. Угу. Надійко, подай мені, ми змішаємо її тут з допомогою ложки. Надійко, ти візьми, підготуй фрезйомну форму діаметром 18 см. Низ нам потрібно встелити пергаментом, а бортики змастити рослинно-вершковою сумішю. Дно ми не змащуємо, тільки бортики. А чому? Тому що в запіканці є достатньо рослинно-вершкової суміші, і не варто переживати, що вона підгорить. Ми додаємо 50 грам родзинок, викладаємо в форму. А тепер це розподіляти? Ні, нам потрібно звідти вигнати воздух, і я покажу один цікавий спосіб. Беремо ми ось так форму нашу, і, будь ласка, цим самим ми вигонимо воздух, а також маса рівномірно розтікається по формі. Маса буде більш щільною і при розрізанні нашої запіканки вона не буде розвалювати. Пускай сусіди знають, що ми готуємо вкусну запіканку. Щоб запіканка зверху мала апетитну скоринку золотистого кольору, нам потрібно 7-8 тоненьких шматочків рослинно-вершкової суміші в хаотичному порядку покидати зверху. Запіканку ми будемо випікати при температурі 200 градусів на протязі 20 хвилин. Влад, будь ласка, відправляємо в духовку. В тесто мы также добавляем растительно-сливочную смесь, а не маргарин. Благодаря наличию растительного масла в составе смеси запеканка получится мягкой и воздушной, а благодаря наличию сливочного масла выпечка получится нежной и ароматной.